Проблема браконьєрства сьогодні в області для працівників Держрибохорони – питання номер один. Найбільше в області порушують законодавство у Поліських краях, де незаконний промисловий вилов риби – явище звичне. Також оперативні групи відомства активно працюють і на інших об'єктах. Це Хрінницьке водосховище, озеро Нобель, Біле озеро, річка Горинь, особливо Горинь до прикордонної смуги Білорусі. Проблемними являються такі населені пункти, як Настиру, Мульчинці, тут на Дубровицький район Хілін, де чисто розгули, де електролов та взривчатка. Такі навчально-просвітницькі заходи необхідно проводити частіше та змалечку, переконаний Сергій Бондар. Адже усвідомивши відповідальність за незаконну риболовлю змалечку, зміниться суспільна свідомість. І для того, щоб нашому майбутньому поколінню, діткам нашим, та й не тільки діткам, та й старшим людям за віком, нашим батькам, бабусям, дідусям, тим людям, які мають своє хобі, пов'язане з риболовлею, щоб просто ми не дивились цю рибу колись тільки в музеях, на картинках. Інша проблема, яку обговорили на відкритому уроці – зменшення запасів прісної води на планеті. Вихованці міського колегіуму розповіли присутнім про те, як економлять воду у їхніх родинах. Якщо ви чистите зуби, залишаючи навіть трішки відкритий кран, то ви витрачаєте 5 літрів води. А ми чистимо зуби, набравши воду в склянку, так ми зменшуємо витрати води у 25 разів. Моя мама користується пральною машиною лише при повному її навантаженні, адже пральна машина витрачає до 120 літрів води. У форматі гри 20 юних рівнян сьогодні отримали ті знання, яких дуже часто бракує дорослим. Адже кожна нераціонально використана крапля води, кожен папірець, залишений на природі після відпочинку, та браконьєрська риболовля раз і назавжди руйнує усю ту красу, яка нас оточує. Людмила Савонькіна, Артем Лаговський. Новини Рівного.